Благодійний ярмарок традиційно організував молодіжний центр «М-Формація». Цього разу на площі Центральній його куратори та учасники представили власноруч виготовлені вироби, солодощі, сувеніри із метою зібрати кошти для підтримки ЗСУ. Збираємо кошти для авто, для ЗСУ одного із підрозділів. Традиційно у нас такі ярмарки проходять 1-2 рази у місяць. З потеплінням вони стали частіше. Молодіжний центр «М-Формація» при публічній бібліотеці став своєрідним центром волонтерського руху, навколо якого об'єднуються зусилля і праця волонтерів, молоді та усіх людей доброї волі. Це вже наша не перша ярмарка, їх було дуже достатньо з початку повномасштабного, як мінімум, тому що я стала активною саме в цей час. До нас долучаються саме наші дівчата, вони це все роблять, наші куратори, наша директорка Тетяна Вікторівна. Вони всі зробили дуже великий вклад в нас, а зараз ми з їх допомогою допомагаємо військовим і всім, хто це потребує. Запрошували друзів до участі в ярмарку і Маргарита з Софією. Все, що тут виготовлено своїми руками. Я, чесно кажучи, сама тут готувала корндоги ночі. Тому для мене велика честь тут бути присутньою. Взагалі, я ще недавно почала ходити у цей молодіжний центр, але вже можу сказати, що інформація дає дуже великі можливості, дуже круті можливості по саморозвитку. Це, наприклад, як письменницький клуб, так і члени інформації можуть поділитися своїми знаннями з певних тем. Тому круто, рекомендую. Карина якраз йшла до шпиталю. Жінка каже, не могла не зупинитись. І сердечок хочемо взяти трошки. 110 плюс 30. На подаруночок. Скажіть, потрібні такі ось заходи сьогодні? Так, потрібні. Знаєте, не кожен може, часу нема там десь піти, щось кудись скинути, ще щось, а так дівчата збираються, взагалі шикарно. Тим паче наша молодь, це взагалі супер. Подібні заходи, кажуть, у М-Формації планують продовжувати. На жаль, анонсів ми ніяких не даємо, тому якщо ви бачите у місті, локально це територія ринку, біля міської ради, десь в центрі, то долучайтеся, ми збираємо кошти, нам допомагає дуже молодь, дуже багато є виробів ручної роботи, які вони створюють самостійно. Також є смаколики, які ви можете придбати для своїх близьких або для себе, дуже смачні. І таким чином ви зробите добро, ми збираємо кошти, знову ж повторюся, для ЗСУ, тому що тільки разом ми зможемо допомогти і досягнути нашої очікуваної перемоги. Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК Вік.